В області від переохолодження гинуть люди. Два такі випадки зареєстровано на Коломийщині. У стані алкогольного сп'яніння заснув на дворі і замерз 51-річний мешканець села П'ядики Коломийського району. На подвір'ї житлового будинку у самій Коломиї було знайдено замерзлу жінку, особа якої встановлюється, як не стати жертвою холодів, у матеріалі Центру пропаганди управління МНС в області. Щорічно в опіковому відділенні перебуває на лікуванні близько 70 пацієнтів із ознаками відмороження та переохолодження. Із них близько 50% потребують оперативного лікування, яке закінчується інвалідизацією даних пацієнтів і тривалим реабілітаційним періодом. Переохолодження людського тіла настає тоді, коли його температура падає нижче 35 градусів. При цьому функції організму пригнічуються аж до їх повного згасання. Найвразливішими до холодів є зазвичай діти і особи літнього віку. Людина спочатку стає збудженою, неадекватно веселою. Потім настає сонливість, втрата свідомості, може відбутися зупинка дихання і серця. Тривале переохолодження організму може стати також причиною обмороження. Першими ознаками відмороження є холод в кінцівках, відчуття затерпання, а також холодний піт. Якщо ви відчули дані симптоми під час тривалого перебування на вулиці, тоді знайдіть тепле приміщення, вип'єте гарячого чаю, зніміть холодний мокрий одяг та обігрійте кінцівки сухим теплом. У разі ж різкого погіршення стану вашого здоров'я медики радять не зволікати, а одразу звертатися за кваліфікованою допомогою. Зважаючи на погодні умови, що склалися, фахівці радять мешканцям краю уникати довготривалого перебування на вулиці за різкого зниження температури повітря. Будьте обережними і бережіть своє здоров'я.